Відповідно до протоколу засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в закладах загальної середньої освіти з 12 по 16 квітня було організовано освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання. Наразі, проаналізувавши захворюваність дітей та вчителів по місту на гостру респіраторну хворобу COVID-19, ми маємо наступну ситуацію. Хворіє по місту 5 дітей. Кількість працівників, відповідно, які захворіли за даний тиждень, є 2. Тому, проаналізувавши дані, ми направили на заклади освіти наказ Управління освіти, молоді та спорту, в якому зазначили, що керівники закладів загальної середньої освіти міста самостійно приймають рішення щодо організації освітнього процесу з використанням технології дистанційного навчання. І сьогодні на кінець дня ми отримали один єдиний наказ повідомлення про те, що тільки Смілянська загальноосвітня школа номер 4 продовжує дистанційне навчання з 19 по 23 квітня. Всі інші навчальні заклади з понеділка приступають до навчання. В 4-й школі захворюваність не перевищує. Вони прийняли рішення в зв'язку з тим, що температурний режим перевищує норму і не відповідає вимогам санітарного регламенту. Середня температура в закладі складає 12-14 градусів. А в решті закладів нормально? Згідно того, що керівники закладу повідомили, що вони не переходять на дистанційне навчання, то я вважаю, що у них температура допустима.